Олег Березюк, народний депутат України, керівник фракції «Самопоміч», гість нашої програми. Мої вітання вам, шановні телеглядачі. Вітаю вас, пане Олеже. Добрий день. Ну і передусім запитання, як ви почуваєтесь нині у великій політиці, ще новачком, чи вже трошки подорослішали? Ну, я думаю, просто важко. Тому що я очікував, що у великій політиці більше здорового глузду. А насправді його не тут так багато. І коли є середовище, коли треба шукати здоровий глузд, тоді воно і нелегко. Ну, напевно, ви і всі, хто приходять в парламент, особливо нові обличчя, як зараз модно казати, розраховують, що от я зроблю, зламаю ту стару архітектуру парламенту. Наскільки воно різниця? Те бажання реальне було щось зробити і нині наявним? З самого початку не було такого бажання там до основання, а потім. Тому що вже досвід і вік говорить про те, що нічого дуже швидко не робиться. Все добре робиться системно і не так швидко, як би хотілося. Але чого я не очікував? Я не очікував того, що я б знав, коли готувався бути вже парламентарем і коли став. На превеликий жаль, український парламентаризм був знищений не 2 роки тому, не 4 роки тому. Він був добитий 4 роки тому. А він зник після революції помаранчевої у 2004 році. І знищив його імперативний мандат, і парламентом стали керувати декілька осіб, а всі решту натискати кнопки. І натискати кнопки не в інтересах розвитку суспільства і держави, а в інтересах корпорацій. Корпоративний вульгарний капіталізм. І от парламент щез, і ми про це не знали. До речі, журналісти нам про це не розповідали, може, самі не здогадувалися. Нам показували годинники, мешти, штани, машини. А забули показати, що відсутній парламент і відсутній парламентаризм. І тому, коли ми прийшли, ми собі поставили задачу. Ми повинні потихесенько разом з суспільством, з людьми, все-таки відновити парламентаризм в Україні. Ви у списку були номер 28. Ну, тоді, в ті часи, в часи виборчих перегонів, можна було не сподіватися, що буде відповідний успіх. Сподівались на такий результат? Знаєте, внутрішньо не хотів бути депутатом Верховної Ради, тому що ставлюсь до цього як дуже відповідальної роботи. І мені дуже подобається Львів. Я люблю це місто. Протягом останніх 8 років ми разом з колегами і з нашим головою міста Андрієм Садовим багато робили і робимо для того, щоб це місто було сучасним. І коли я йшов у списку 28, це я розумів, що ймовірність цього невелика. Але в серпні місяці, коли ми проїхались по Україні двічі, ми зрозуміли, що ситуація зовсім інакша. Що скорше всього, що самопоміч отримає підтримку у людей. І тоді з'явилася гіпотеза 12 плюс-мінус 3. Тобто 12% плюс-мінус 3 з'явилися в серпні місяці. І сталося, що там 11, майже 12. І тому почали перелаштовуватися на зовсім інший стиль мислення. Стиль мислення, як управляти державою і що таке державотворення. І сьогодні для мене слово державотворення – це не є просто слово чи вислів. Це є конкретні дії, конкретне мислення і, найголовніше, конкретна співпраця. Це змінює. Це насправді змінює і змінює до більш відповідального ставлення до життя, в тому числі до свого. Бронза у самопомічі на виборах. Що забезпечило такий успіх? Забезпечила зміна ставлення людей до самих себе. І забезпечив успіх людей, які стоять за самопоміч, у своєму житті внаслідок їхніх дій. Без сумніву, що основною ключовою ситуацією була ситуація у місті Львові. Так? Всім подобається місто Львів, яке за останні 8 років зробило шалений поступ у власній самоорганізації і самоврядуванні. Зауважте, при однакових соціально-політичних умовах, в яких перебувають всі міста України. І цей успіх був пов'язаний ще з особистістю, так, з міським головою Львова Андрієм Садовим. І ніхто не знав самопоміч. І тому під час кампанії насправді поєдналися ці три речі. Це успіх Львова, який був поєднаний з особистістю, що дуже важливо, і ми додали ідеологію
партії «Самопоміч». І, власне, коли ми йшли на вибори, і вибори в Київраду, і вибори в парламент, основною нашою метою не було виграти. Основною нашою метою було поділитися ідеологією «Самопомочі», яку ми розвиваємо спочатку інтуїтивно і спонтанно, з 2004 року. Аж потім, десь у 2008-2010 роках, ми почали задумуватися, що це є насправді ідеологія розвитку. Так? Правоцентристська, консервативна, але все-таки ідеологія розвитку, якої в Україні, на превеликий жаль, не було. А до слова і назви партії «Самопоміч» і отих три «С» ви причетні? Ми всі причетні. Саме слово «Самопоміч» на одному з наших зустрічей, які були абсолютно, знаєте, такі спонтанні творчі зустрічі у 2002-2003 роках, коли ми всі думали, що ж зробити, щоб Львів був таким, як Мюнхен, таким, як там, як Чикаго, таким, як Варшава, де ми всі там вчилися, працювали, думали. І тоді з'явилися ідеї, і Остап Роцик, наш колега, який сказав, давайте назвемося «Самопоміч». І це не зразу було сприйнято, тому що якийсь архаїзм, який стосується тільки Галичини. Але це було майже несвідомо. Ми тим словом доторкнулися до цілого пласту, організації самоорганізації на Галичині. Це кінець 18-го, 19-го століття, початок 20-го століття, коли в умовах чужих держав українці на Галичині мали неймовірний рівень самоорганізації політичної, бізнес-організації, духовної, релігійної і освітньої. А 3С народилося на революції 2004 року. Ми тоді не користувалися іменем нашої організації громадської «Самопоміч». Ми вважали, що і другої революції також, що повстання, вони належать людям. Але тоді, коли Радіо Люкс стало тим стрімом, який під час Другої революції, власне, стрім виконав, Фейсбук і інтернет, то Радіо Люкс у Львові і у Києві тоді було радіо твоєї свободи. І коли зовсім не було ніякої організації на початку, у нас придумався такий слоган, шановні друзі, 3С – самоорганізація, самодисципліна і самодопомога. Ну, на сучасний манер іноді ще називають «садопоміч». Ну, це так жартують, бо справді це все асоціювалося із Андрієм Садовим. І він знак пошани, і він за це, поваги не знаю, чи це з пошани, не знаю, чи це з пошаною, чи це з сарказмом, але така доля лідера. Лідер, який йде попереду, він завжди отримує все. Він отримує і позитивне, і він беззастережно і отримує негативне. Але Андрій Садовий до цього ставиться по-філософськи. Він каже, коли бруду багато, він сам відпадає, а коли його мало, то він і корисний для здоров'я. Ну, я так спостерігаю за вашою роботою у парламенті і бачу, що деякі влучні вислови у вас народжуються і в сесійній залі на певні політичні ситуації. Наприклад, сумно, страшно, соромно. Справа в тому, що, в принципі, я лікар. І мене навчили, слава Богу, і я став лікарем вже, будучи старшим, мене навчили, що основа лікарського успіху лежить в трьох речах. Це в історії, тобто історії самої людини, в історії її стану, хворобливого чи здорового, і в об'єктивному обстеженні. І це об'єктивне, так, коли ти береш руками, очима, вухами, чуєш, бачиш, ти маєш приймати як об'єктивне. І коли мені в залі сумно, то воно сумно. То воно сумно, і я не буду цього ховати від себе. І я виходжу і кажу, колеги, сумно, ось така реальність, може ви заперечуєте її? Бо іноді люди заперечують реальність. І коли їм сумно, вони починають сміятися, дуркувати, поводитися як актори в театрі. Не можна. Не можна себе обдурювати в першу чергу. А це правда, що ви є, пане Олеже, одним із найавторитетніших радників Андрія Садового? Це треба Андрія Садового запитати. Ну, ви ж відчуваєте бо він, ієрархію. Ваші стосунки, Андрій вашу роботу спільно? Я справді багато років працюю з Андрієм Садовим, але хочу сказати, що я навчився у нього публічного менеджменту. Це людина, яка вміє збирати інформацію і використовувати групове мислення. Це також написано в релігійних книгах, а в даному випадку в Торі, що люди не вміють думати однаково.
але людина може думати разом з іншими. Тому цей компонент, це абсолютно компонент публічного управління. І, власне, Андрій Садовий – це людина, яка інтуїтивно сам цього навчився і вчить всіх навколишніх. Всі його рішення – це є конгломерат, це є амальгама думок, які він як керівник збирає з навколишнього середовища, в тому числі і від мене. Яка в даний момент буде думка авторитетніша, це вже не має значення, чи чия. Головне, щоб був результат, за який потім нам всім було б не соромно. Відповідати. Такий інструмент, як думка Андрія Садового, ви використовуєте нині в своїй політичній роботі? Беззастережно. Ви з ним радитесь? Є ієрархія. Ієрархія є запобіжником деструкції, яке людство розвиває тисячі років. Ієрархічне ставлення. І де є ієрархічна побудова відносин, там успіх гарантований. Можна, звичайно, поєднувати горизонтальні ієрархічні відносини. Але Андрій Садовий є лідером партії. І, без сумніву, будучи лідером, бере на себе найбільшу відповідальність за це. Тому ми його інформуємо про нашу діяльність. Він нам висловлює свої думки. Хочу вам сказати, що хоча ми майже кожного дня інформуємо один одного про те, але у саме прийняття рішень до його честі, до саме прийняття рішень членами фракції і фракцією, Андрій Іванович практично не дотичний. Ніхто не скаже, що він хоча б раз прийшов на фракцію і сказав, як голосувати. Такого, в телефонному режимі? Я ніколи від нього не чув, я би хотів почути цю думку. Так? Але він завжди каже, хлопці і дівчата, ви на місці, ви розбираєтесь, я можу вам сказати своє бачення, але ви приймаєте те, що відповідає дійсності на цей момент. І це є ознаки публічного управління. Тому що, ну, кого питатися, коли в цей час міський голова там на виїзді зайнятий на інших важливих з мешканцями, він не сидить перед телевізором і дивиться канал Рада для того, щоб сказати, що там робити. Це точно. Тому що ви можете в будь-який момент побачити. Ну, хто-хто, а наскільки я знаю, ви сказали щойно перед ефіром, ваша дружина дивиться телеканал Рада. Ну, іноді дивиться, тому що вона бачить, де я є. Це з метою контролю. Ну, ми так жартуємо. Так що тепер є легше мене контролювати, бо коли я працював заступником міського голови у Львові, то мене також ніколи не було вдома, але вона не знала, де я є. Тепер вона принаймні знає, де я є. Або має можливість навіть простежити, який зовнішній вигляд, яка краватка сьогодні. Та, вона робить мені багато. Я краваток не ношу, слава Богу, тому не треба про це дбати. А вона справді іноді дивиться і робить мені суттєві зауваження і по моїх виступах, і по думках, і по поведінці. Адже дуже важливо мати. Тим більше вона за фахом теж психолог, психотерапевт, психоаналітик. Вона є психотерапевтом, психологом, психоаналітиком добрим. Я гордий за її успіхи. І особливо зараз, бо, знаєте, психоаналітиком стаєш, коли тобі роки прибувають. Тоді знижується рівень там самооцінки і збільшується рівень реальності. І я гордий за її успіхи, але мені важливіше вона не як фахівець, а важливіше вона як дружина і людина, яка, напевно, найбільше вболіває. Мене любить після там, моєї мами. І, там, і найбільше вболіває за вас. Вболіває, переживає, адже ну, це її чоловік, ні. Ну, ви живете у Києві зараз? Ну, як? Буваєте більше в Києві чи в Львові? Коли я у відрядженні, я живу в Києві. У тривалому відрядженні? Я дуже консервативний у своїх преференціях проживання. Ви, напевно, знаєте, що я багато їздив по світу, вчився, 5,5 років жив в Чикаго. Фантастичне місто. Я дуже люблю Чикаго, я за ним сумую. Але я не прийняв рішення там жити, адже я там міг залишитися жити. А я, власне, хотіла вас про це запитати. Що запам'яталося, що викликає найбільший щем за тією сторінкою вашої біографії? І чому ви не захотіли залишитись так там, якщо взяти до уваги, що безліч ваших земляків, наших співвітчизників, ну, розлетілися по всьому світу? Хто куди? Ви знаєте, справді, я отримав велике задоволення. Я дякую Богу, що я мав можливість жити, вчитися і працювати в Чикаго, зокрема, і зробив це сам, за допомогою своїх друзів і знайомих. Тобто, мої батьки, по великому рахунку, навіть були проти цього, щоб я це робив, бо це було дуже небезпечно, це був 91-й рік. Але я щем у мене за тим, що я хочу, щоб сталося в Україні. Щем за свободою.
за волею, яку ти там маєш. Але ця воля вимагає від тебе неймовірних вольових зусиль. Тобто в українській мові слово «воля» є неймовірно цікавим. І нам варто над тим задуматися. І ти це відчуваєш в вільному світі. Воля – це бути вільним в своїх діях, в своїх думках, в своїх бажаннях. Але воля – це ще і сила відповідальності за свої дії, за свої думки. Бо, без сумніву, ти можеш там робити все, що хочеш. Але ти завжди за це понесеш або нагороду, або тебе оштрафують. Чи життя, чи поліція, чи Господь Бог. Чи ринок, чи ринок, так, економічний. За тим є ще. Цього ще немає в Україні. Ми не розуміємо, що таке воля. Ми хочемо бути вільними, але нам бракує вольових зусиль для того, щоб бути вільними. Повертаючись до отих чудових років, які ви провели в Чикаго. Закінчили, знаю, інститут з відзнакою, але все ж таки... Університет. Університет, верніше. І теж за фахобіологія. Молекулярна біологія і психологія. Перше, знання, які я там отримав, кардинально відрізняються від знань, які отримують люди в Україні. Ці знання є живими. Так? До тебе ставляться, як до студента, який є живим. Тебе вимагають твоєї власної праці, а не переписувати чужі книжки і чужі думки. А друге, що воно можна все поєднати. Наприклад, я неймовірно хочу повторити цей досвід в своєму житті разом з своїми дітьми. Дай би Бог нам можливості це зробити. У вас сини. Всі сини, так, троє. Троє. І я хочу, щоб ми разом з ними на траві в Гранд-парку, а це на Безрі озері, такий публічний парк, парк культури, образно кажучи, Чикаго. І там є зелений театр. Ми там послухали, ну, Павароті вже не послухаємо, «Плаче до Домінго» або когось з новітніх тенорів. Можна наживо, причому. Наживо послухати. Оцей студент, нещасний студент, бідний студент, який там виживає не на стипендію, а на власну працю, міг прийти в суботу, лягти на килимок на траву і послухати. І дозволити собі і дозволити таку річ. Розкіш. Це є мрія. Я хочу, щоб це було в Києві, у Львові. У Львові ми цього досягнули, так? У нас неймовірний джазовий фестиваль проходить кожного року. Але це є дуже, дуже, дуже наповнюючі речі. Здебільшого ви у Києві зараз, сказали, у відрядженні тривалому, а Львів вам сниться? Його кав'ярні, аромат кави? Ну, справді, кава, проблема з кавою в Києві величезна. Я не знаю, чому та сама кава, ті самі апарати, але чомусь смак зовсім інший. Може, це вода інша. Я думаю, що це питання ще в воді. Але це нюанси. Не можу знайти доброї кави, щоб напитися в Чикаго. Перепрошую, бачите, згадав про Чикаго, щоб напитися в Києві. Але ми до Чикаго хочу повернутися, але я ніколи там не хотів залишитися. Я завжди хотів додому, я завжди хотів до Львова. І коли я закінчив університет, ви собі не уявляєте, яку я добру роботу мав. Я мав таку добру роботу з такими величезними зарплатнями, що це ніхто не міг повірити в це. А де ви працювали? Я працював в лабораторії медичної генетики і молекулярної біології. Ну, люди не могли зрозуміти, чому це сталося. А я просто почав працювати з третього курсу. І коли я вже закінчив, я мав full-time job з величезною зарплатою. Не хочеться навіть сказати, скільки. І я приймаю рішення, їду додому. Я ні хвилиночки сьогодні не жалію, що я приїхав, тому що тут я живу повноцінним життям, а там би я просто жив добрим життям. І в цьому є різниця. Забрав мене Львів. І зараз я можу порівняти, наприклад, вже старший, приїжджаєш до Львова, і ти бачиш, що це місто, яке має перфектні естетичні грані. І Київ, який їх втратив. І, наприклад, я тепер по-іншому дивлюся на кожен куточок міста Львова. В його перфектна ситуація, його перфектний облік. Я цим насолоджуюсь. До цього часу я цього не розумів. Око, воно завжди вибирає естетичніше. Воно звучить зараз як вже стареча, якийсь маразм, але я хочу вам сказати, це правда. І тому Львів виховує людей несвідомо. Коли ти бачиш ті перфектні архітектурні форми, добре скомпоновані. І коли ти піднімаєшся наверх і дивишся на Київ, на жаль, Київ за останні 10 років знищили, мені він нагадує, знаєте що, такий місячний пейзаж. І я розумію тих киян, яких деколи зустрічаюсь, кажуть, Боже, який це був колись Київ. Тому задача в держави, в тому числі, на сьогоднішній день, відновити естетичну перфектність Києва.
який дуже потрібний для нас всіх. До речі, сьогодні як комплімент у нашій розмові ви сказали і своїй дружині, що має таке теж естетичне око. Має, мене заставляє мати його. так собі ми знайшлися. Тобто борщ вона може зварити будь-який. Вона може не тільки копіюючи, борщ. Копіюючи там, той, який подають у будь-якому ресторані. Напевно, мати її цього навчила, але вона справді дуже добре готує і любить готувати. І коли ми в ресторані щось їмо, їй сподобалося, вона бере, але так уважніше вже це на смак вивчає і вдома може повторити просто один до одного. Пане Олеже, знаю, що ви свого часу працювали в журналістиці. Майже 10 років були ведучим на радіо у Львові. Програма називалась «Давайте поговоримо». Це ця робота, яка журналістка, яка дотична до політики, вона теж, скажімо, сприяла у вашому становленні як політика майбутнього? Я думаю, що я готувався, образно кажучи, несвідомо. Ток-шоу такого типу, яке я створив і проводив 10 років на Люксі, це я навчився його в Нью-Йорку. Я дуже любив слухати нью-йоркські ток-шоу. По-перше, спочатку мені порадила вчителька англійської мови слухати ток-шоу, тому що це вивчення мови. Але насправді це неймовірно цікавий, демократичний і захоплюючий стиль. Хочу сказати, що, на жаль, через те, що в 2006 році почав працювати в міській раді, просто фізично не було часу готувати і працювати, на жаль, в Україні ще не народилися ток-шоу. На жаль, особливо радіо-ток-шоу. Є спроби, але немає цієї форми живості і інтерактивності. Я сумую за цим періодом життя. Я думаю, що коли я вийду з політики, буду... Повернетесь до журналістики. Точно повернуся до ток-шоу, але радіо-ток-шоу. Ну, а телевізійник ви з 4 класу? Також мав такий досвід. Також на вулиці мене зустріла... А як ви, дійсно цікаво, пройшли кастинг? Ну, знаєте, це був 4-й чи 5-й клас, це був 1900 рік, 78-й чи 79-й. І на вулиці моя людина, звичайно, якої я не знав, вона була редактором редакції для дітей та юнацтва Львівського телебачення, підійшла до мене і запропонувала, чи я не хочу вести програми. Я не знаю, що мені сподобалося, моя сміливість чи там мій зовнішній вигляд. І от з того часу я почав вести програми дитячі на... Якась родзинка була в очах, напевно. Ну, напевно, була щось трошки суму. І так було. Це великий досвід публічної діяльності, публічної розмови, публічної відповідальності. Як сприйняли батьки? Як сприйняли мама? Ну, мама... Знаєте, я з простої родини, і мама взагалі була проти на початку цього. Вона взагалі сама мусила піти перевірити, що це таке, чи це справді так є. Більше того, це був мій перший заробіток. Я за першу програму отримав щось тоді 12 рублів. 12 рублів – це величезні гроші. І ми їх переказали по грошовому переказу на пошті, а на пошті не хотіли давати того грошового переказу, тому що не було паспорта. І я приносив паспорт мами, своє свідоцтво про народження, і це така якась була спеціальна процедура. До речі, це я сьогодні згадав, бо я думав, що я гроші свої пізніше заробив. А свої перші гроші я заробив в 4 класі, коли провів першу програму «Пошта Юнкора» на Львівському телебаченні. Ну, як сприймає ваша родина от таку тривалу вашу відсутність вдома? Вони вже змирилися з тим? Ні, я не змирився, і вони не змирилися. Важко. Важко з цим змиритися, так? Я дуже сумую за дітьми, за дружиною, за тим сімейним таким просто відчуттям, коли ти вдома. І я бачу, що вони сумують. Вчора навіть я їхав в Київ, і найменший підійшов і каже: так добре було, коли ти у Львові працював. Так добре було. Я вже мрію, коли ти там не будеш працювати. Я кажу: знаєш, Левку, то може бути за місяць, а може бути за 5 років. Це залежно від того, мається на скільки парламент працюватиме. А він каже: я буду просити Бога, щоб це було за місяць. Так що ми маємо точно одну людину в Україні, як 100%, яка не хоче, щоб цей парламент існував. Але потім ми з ним почали розмову про відповідальність, що це не просто робота, що це не звичайна робота, що це робота, яку просять робити люди. Але його сум в очах не зник від цього пояснення. Тому непросто це є. Але я справді ставлюсь до цього як до тимчасової роботи.
і це моє принципове філософське поняття. Вся робота представницька у владі має відчуватися як тимчасовою. Тоді деякі незрілі люди кажуть, ну, знаєте що, як вони будуть відчувати, що це не тимчасово, то вони будуть красти, поки вони можуть красти. Це можуть тільки незрілі люди, які себе самі не поважають і руйнують. Коли ти відчуваєш тимчасові ситуації, ти мусиш робити все якнайкраще, бо ти іншого шансу не будеш мати це зробити. І така філософська платформа є природньою. Мені дуже шкода, що той радянський тоталітаризм, який знищив все – традиції, релігію, стосунки, правила, закони – він знищив і здоровий глузд. Тимчасовість приймається як інформація до виживання, так? Будь-якою ціною. Тимчасовість має сприйматися як інформація до перфектної діяльності, бо більше ти ніколи цього не зможеш повторити, як і все, що в нашому житті. А те, що у вашій сім'ї, як ви будуєте стосунки у вашій сім'ї, у вашій родині? Якщо взяти до уваги те, що і ви психолог, психоаналітик, ваша дружина теж має такий фах, знаєте гіркий досвід інших, вмієте давати поради іншим. Як ви будуєте стосунки? Це на користь легше? Чи як всі люди? Я думаю, що ми вдома абсолютно нічим, а може навіть іноді гірші, ніж всі інші, бо дозволяємо собі бути собою. Так? Бо це є цінність велика бути собою, мати свою думку. Тому, знаєте, якщо би так хтось збоку спостерігав за тим, а я думаю, що спостерігають, то вони іноді можуть сходити з розуму, які прості і іноді дуже романтичні, а іноді дуже вульгарні, прості, тобто відносини у нас в родині. Знаєте, я не думаю, чи я чоловік в момент там, аргументу з моєю дружиною, чи я психолог. Я зовсім про це не думаю. І я знаю, що я чоловік, та? Я природній в цей момент. Так само своїми дітьми. До дітей трошки інакше. Знаєте, я іноді заставляю себе, та хлопці, я спеціаліст по вихованню хлопців. Ми завжди в пубертаті з дружиною. Один вийшов з пубертату, хлопці завжди в пубертаті творять чудеса. Чудеса. Другий зайшов. Другий вийде, третій зайде. Я думаю, що в кінці напишу як психоаналітик книжку «Пубертат у хлопців». А от ваша дружина Ульяна Криницька-Березюк написала таке, що шлюб – це партнерство. Це я знайшла таке міркування. Важливо поважати інтереси та наміри партнера і позбуватися ілюзії перевиховати. Оце у вашій сім'ї це насправді так? Останнє. Чи це слова на загал? Ні, це слова, справді, людини, яка розуміє, про що вона говорить. Тому що кожна сім'я, включно з нашою сім'єю, хоч ми вже з дружиною мали досвід неуспішного, на жаль, неуспішного будівництва своїх попередніх сімей, така спокуса є, так, заставити один одного думати однаково. Але з віком вона проходить, із досвідом. І коли налагоджуєш відносини, що я маю право думати так, як я хочу, дружина має право думати так, як вона хоче, а от робити ми маємо так, як нам вигідно і нашим дітям. І мати так званий особистий простір, про який пише Ульяна Криницька-Березюк. Дуже важливо. Думаю, що вона над тим багато працює, бо вона завжди в особистому просторі хоче бачити мене. А я в особистому просторі хочу бачити її. І тому по дорозі нам завжди весело. Ну і на завершення нашої зустрічі, знову ж таки, запитання, як до політика. От люди слухають з екранів телевізорів всіх наших парламентарів, політиків, і ну, здебільшого чуємо, що криза, життя складне, важко жити, і наголошують на тому, що краще не буде. Що б ви сказали у цій ситуації нашим людям, вашим співвітчизникам і нашим телеглядачам? Я скажу дуже складну сентенцію, яка може по-різному бути сприйнята, але я це скажу, бо я переконаний, що вона є правильною. Нікому не вірте. Вірити можна тільки, виходячи з цього слова, семантології його, смислу, вірити можна тільки Богові і собі. Що таке собі? Це своїм очам, своїм вухам, своїм тактильним переживанням.
А іншим можна тільки довіряти. А довіра передбачає контроль, довіра передбачає партнерство. Коли ми почнемо себе заставляти довіряти, а не вірити в найкращого політика, який фантастично говорить і добре виглядає, а будемо довіряти і будемо створювати партнерські відносини з владою, тоді точно буде все добре. Бо тоді ти себе не можеш обдурити. А завжди хтось має шанс тебе обдурити. Але ти себе, довіряючи, але не вірячи, можеш не обдурити. І тому ми мусимо от до тих трьох С повернутися, вибачте за політизацію процесу. Самодисципліна, самоорганізація, самодисципліна, самоуправління. Самоврядність. Так. Самоврядність. Це аби не було те, що ви казали, соромно, страшно і сумно. Сумно. Хоча сум, хочу вам сказати, одна з найпродуктивніших емоцій. Тільки в сумі людина може приймати якісні рішення. Ні в якому разі не в гіпоманії, щастя і радості. Тільки в сумі. Тому краще іноді посумувати декілька годин, щоб прийняти якісне рішення. Дякую, пане Олеже, дякую за участь у нашій програмі. А нашим телечам хочу нагадати, що гостем програми був народний депутат України, керівник фракції «Самопоміч» у Верховній Раді України Олег Березюк. Всього найкращого.